Зараз ми маємо зустрітися та нарешті познайомитися в реальності із Сергієм та Олегом, які приїхали сюди, у Скалу Подільську, з Коломиї. Привіт! Привіт! Нарешті! З третього Привіт, разу! Привіт, Оксан! З третього разу, так. Та. Це був 21-й рік з моїм пробитим колесом в Саджавці. 22-й рік так пройшов, бо війна. 23-й рік теж якось так пролетів. Та і нарешті 24-й рік зустрілися. Радий вас бачити. Радий. Я теж дуже рада, що ми нарешті зустрілися якось. Я ще боялася, що сьогодні щось трапиться. Ні. Я, звісно, вчора прийшов, подивився до нього, щоб він там, знаєш, ні колесо, ні масло, ні антифріз. От таке, на всякий випадок. Ну, вроді нічого, та й таке. Ви як, нічого, нормально доїхали? Так, да, нормально. Нас трошки затримав священник. Тому... В Лосичі, ми заїхали Лосичі. До костюла, вийшов священник. Добрий день! І як почав нам розповідати все про себе, як він подорожував, казати, куди ми маємо ще заїхати тут поблизу. Тут теж десь костел є. Цьому а там чи дальше? А от тут костел також є. Тут, що не місто, то костел. Да. Це ж будь... Я просто знав, що тут з Грушевського хрестили, типу, в цьому костелі, так? Да? Так, да, що син казав. Ну, за це того, того, що на купюрі. Угу. Як їхати? Верховина, там, де говорить. Сергій, це ж твій, да? Так? Так. Ага. Це Сергій починав з шинереї, як в мене, і пересів на спорт. Я з шинереї починав. Так? Так. О. Олег підсадив мене на мотоцикл, це все його заслуга. Я взяв з нього приклад і купив собі шинерей. 250. Два з половиною, скільки я років? Так, два з половиною я на шинереї від'їздив. А потім вирішив щось трохи спортивного, бо подобається. Ага. Але ж не так зручно. Ну, як тобі сказати, посадка тут більш-менш щадяща. Тут, бачиш, високі кліпони. От, вони більш таку рівну посадочку можуть. Трошки є, нахил, ну не сильно. Я не знаю, я поїхав собі там 50 кілометрів, ну, пару кілометрів навіть на цьому, я вже руки так віджиматися. Ножки не задерті. У спортів у них вже ножки десь вообще от. Вище. Да. А це так більш-менш може бути, що воно це. У мене перекинуто, у мене нестандартно, наперед перекинуто під ножки. Рідь йшла там знизу під ноги. Тут і колесо донедавна стояло 240-ове, широке ззаді дуже. А тепер я вже то зносилося, то я поставив. Ну теж воно таке. Рідне, так. А тепер це буде каток здоровий. А скільки тут? 100 кінських сил, максималка 240. От. А дороги є, щоб розігнатися так? Так. Да? Да. Там в Франківській області є. Асфальтовані дороги. Замок Скала Подільська. Пам'ятка архітектури 16-18 століття. Класно зустрічатися. Дивися, орел! Дивися! Вон до! Оно, диви, які скелі. Позбручу. Ага, да, каміння таке. О. А це... Не знаю. Це так чи не так взагалі? Пішли всередину. О, тут прохолодніше вже. О, залишилися від тих брусків дерев'яних. Привіт, я щось влазив. А що там? Колодязь? А там кудись вхід іде.
підземні фішки. О, підземелля. Там є підземелля? Ну, зараз ходимо. Спочатку тут. Що, спустиш? Та я і так злізу, там по камінцях спустимось якось. Спочатку зверху подивимось. Ух ти, як тут все заросло гарно. Так, травичка. Здрасте! Здрасте! Здрасте. Там? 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 Розумію. Ясно. О, орел сидить. Ага, так. А, ти точно. Клас. Так, і криві, слухай. В класних місцях робили замки. Так, да, знали, де ставити. Ну так, да, щоб далеко видно було все. За 500 років, грубо кажучи, так занесло. Так, да, його якось чи турки збудували. Характерна природа Тернопільщини. Так, да, так. Вже як в Франківську область з'їздиш, там вже нема такого. Там вже сосни, гори, там вже карпатська така природа. Тут ні, тут так як Поділля. Угу. Хоч вроді Поділля — це ж Хмельниччина. Називається Тепле Поділля. Чи читав, що Поділля має як кліматичну зону цю? Тепліше на пару градусів. Угу. О, височенько так стрибати. Ух ти, як камінці, дивися. Тут можна залазити вгору. Ага. А що вони так стирчать? Тут балкончики були чи що? Можна наверх лізти по ним. Угу. Побіжу. Ось це віконце, де я стояла тільки що. Вон там. Ходіть там. Який вхід, вузенький. Клас. Дивні кладочки тут, по цих місцях. От що тут було? Тут перехід якийсь. Клас! А тут що? Опа! Вихід. Вентиляція. Цікаво, що було от в цих, отут? Ова! Бійниця? Можливо, бійниця. Все видно. Але не дуже зручно, високо дуже. І багато дірок. Може, і розбомбили трошки. Thank you.
мені зараз отуди. А що ти тут робиш? Стоїш біля віконця. Да. Як ти в них? Моцикл. Співають. О, класно видно. Але так, або раз це. Такий підвальчик. Але тут так прохолодно, так класно. Це для нас класно. В прохолоду. В підземеллі. А коли тут були якісь закричені, їм було не так класно, їм було холодно. Це можна було так або так. Класно видно його тут. Село вообще потрясает, как на скелях. Дома, там внизу, там зверху. Чистки давние. Да. Дам поиск рыбин. Ну, все там это фотки. Шикарная местина. Просто класс. Ну, бувай замочек. Ми знайшли на карті ще один замок неподалік, у селі Висічка, і вирішили подивитися ще й на нього. Звідси до нього всього 23 кілометри. Тож їдемо туди вже 4 мотоциклами. Зупинилися водички взяти на заправці. І ще підписників зустріли. Ще знайшла одруженого богомола. Заправа повний бак. Неповного бака стало щось на 120 кг. А то що там зверху? Там же той замок. Куди ми їдемо зараз? Тут там дорік якраз добрий бак. Ви можете тут лишити мото і пішки туди піднятися. Тут 200, а, тут недалеко, так? 200 метрів, здається. Я тут лишу. Тут? Тут і да. А це ж це фактично оце замок, так? Да? Ну ото там замок, так. Да. 200 метрів показує по карті до нього. А. Ні, я лишу тут і спокійно, не спіша. Хочеш сідай до мене і поїхали разом. Ну, я ключ заберу. А, ні, а Олег як? Ми ж всіх не вивеземо. Вказані гуглом 200 метрів виявилися трохи довшими. Ну а я, згадуючи підйом до замку Хуст трирічної давнини, побоялася брати на борт хлопця. І він пішов пішки. Підйом виявився і справді не дуже приємним через велике каміння. Але, думаю, я б змогла вивезти тут пасажира. Але вже є, як є. Єфім відвіз Сергія, а потім повернувся за хлопцем і привіз його наверх.
от це мур, і там ще башенька маленька лишилася. Сказав чоловік, там трошки пройти. Оце, ну, да. Тут, от. Ну це, ось я так зрозумів, це церква, церква з тих часів. Угу. І от там башта. І все. Ну так, да. Те, що лишилося. І оце все, що лишилося від замку. Дякую вам. Я щось не ризикнув з ним. Оце він тут, Єфім. Так, да, так. Да. Оце сказав мужик. Це там башня лишилася і все. Ну зараз ходимо туди. Да, туди. Да. Я поїхав. Ти поїхав туди? Які поля безкраї. А то знаєте, як є море, горизонт на морі, а тут поля і горизонт. Працюють на полях. Заїхав. Ну, да, він любить таке. Це руїни, які лишилися від замку в селі Висічка. І ось трошки тут. Це якщо тут частина замку, і он там частина замку, це значить вся ось ця територія – це був замок. І якщо його розкопати, тут все викопати, тут можна знайти залишки ще, стіни якісь, кладки. Кам'яні. Археологам тут є що робити. Амбразури. Краєвид гарний. Єфім, все гаразд? Та я не знаю, щось тросик в мене так розтягується. Я боюсь, що він скоро порветься. Ну, але поки не порвався, то... Щеплення? Да. Але поки не порвався, то хай... Ти його підтягуєш, да? Та постійно вже два рази сьогодні підтягнув. Ого. Зато все одно не йде. Гараж. Це твій гараж, ти сказав? Ну, це власне. Це гараж. Чи зробок якийсь варіант? Але це гар. Не має вернутися. Хочу подивитися. Або так, витратись до борщова. Дальше яречі, чиї, головні місця. Замку тут лишилося стільки, що йти до його залишків довелося довше, ніж їх роздивлятися. Але мені сподобався краєвид. Навіть тут, на дорозі, краєвид зачаровує.
і на повороті ви як поїдете на Монастирьов, а ми вже поїдемо додому. Таке, ну так, вам довше їхати. Вже 5-та година, то буде вже, поки доїдемо, поки я додому прийду, вже ну, буде восьма. Добре тоді. На перехресті доріг ми попрощалися з хлопцями і поїхали у Монастирок, до печери Язичницької. Колись ми тут вже були, і так мені тут сподобалось, що я захотіла туди знов. До монастирка веде лише одна дорога, і та ґрунтова. Зате в самому селі є асфальт. Це так дивно. Ну що, приїхали? Це одне з моїх найулюбленіших місць – Монастирок. Дуже люблю його. Ми тут вже були, але зараз спеціально заїхали, тому що ми тут вже були і мені тут дуже сподобалось. О, клас! Тут гарно, як і минулого разу. Монастирок – печера Язичницька. На березі Серету. Так, пішли, пішли дивитися краєвиди. Такий острів був, не острів, а яка миша така. Ну? І що? Все. Як це? Ну все. Заросло? Так. Да. Ну і добре. Це рай для пташок. Клас! Боже, як тут гарно. Це просто кайф, я не можу. Це ми, до речі, ходимо по печері. Печера там внизу. Це ми. Клас! Моє улюблене місце. Гарно? Дивись, вон дом, малесеньке щось пливе. Ага, уточка пливе. Грибе лапками, грибе. Блін. Я хочу бути качечкою і тут жити. Ну їм же класно, а ти теж можеш бути качечкою. Чи ми будемо кроліками? Не хочу бути кроліком. Кинемо сюди монетку. Це кидають і ми кинемо. Пам'ятаю все це. Як же тут класно. Це місце навіє таким спокоєм. Що ж, тут хочеться лишитися і жити. Насолоджуюся красотою. Навіть думати ні про що не хочеться. Да. Ні про що не хочеться, так? Да? Просто так. Пішов дощ, ти зайшов собі, сидиш. Дощ прийшов, вийшов, сидиш собі. На сонці. Да. Класне місце. А саме цікаве, тут прохолодно. Навіть жарко. Де ця лаванда? Запах є, а лаванди немає. Як таке може бути? Не знаю. Це ми тут сидимо на травичці і такий запах приємний відчуваємо. Лаванда. Ніби лаванда чи щось якась травичка, але не бачимо, звідки цей запах іде. Але такий аромат, такий. Єфім шукає, що це може пахнути так. Знаєш, аби це було таке розкручене місце, тут би стояли черги туристів, якісь, ну, екскурсії ще. Хоча, ну, де тут екскурсії, але ж можливо, я ж кажу, вони б тут були. Ну гарно, що тут воно не розкручене, тут нікого нема, тут так тихо, людей нема, просто прийшов. Такий прям душевний спокій. Угу. Хоча це місце нічим не гірше, ніж Бакота, ніж в цьому, в Криму були теж скельні монастирі. Цей нічим не гірший. Ну, трошки менший, але вид такий відкривається, що тут можна просто зависнути на півдня, щоб просто його дивитися і насолоджуватися.
З одного боку, це добре, що тут немає толп туристів. А з іншого боку, дивно. Чому сюди люди не їдуть? А ще зробили асфальт. Трошечки асфальтику. Але, да, ні, ви кажуть, вони зробили асфальт, але є нюанс. Да. Вони зробили асфальт десь кілометр. Щоб доїхати до асфальту, да, треба проїхати по ґрунту да, десь скільки кілометрів? 5. 5 кілометрів по ґрунту, щоб доїхати до новесенького асфальтику. Отак у нас будуються дороги. Да. Давай руку, поїхали. На, тримай. Поїхали. Де лаванда? Що це пахне? Де лаванда? Отут я стою, і воно пахне. Що це? Що це пахне? Де? Де? Я не розумію. Ми знайшли, здається, так? О, це лаванда. Це воно пахне? Це лаванда, так. Да. Так воно ж відцвіло. А, да, коли її трогаєш. Боже, як воно пахне. Це воно пахло. Аж туди запах нісся. Клас. Приїжджайте сюди. Тут такий спокій. Тут так приємно чомусь. Просто приємно. Ну, а ми їдемо назад до Чорткова, повертаємось, а там зайдемо ще в одне місце. В одне цікаве містечко. В одну цікаву місцинку. Ні. В одне цікаве місце. Костел Святої Анни. Гарний теж. Але він схожий на сучасний трошки. Цегла якась сучасніша в ньому. Ні, ну він... Ну так, да, але воно він розвалюється. Угу. Бачу, його типу реставрують, а воно... Угу. Такі гравюри. Такі барельєфи. Їхали-їхали і побачили просто, ну, по дорозі, випадково. Ми збиралися сюди заїхати, але вже забули, бо вже час повертатися. А він сам на дорозі став. О, наші моти стоять. І ось костел. Так, гарно. Гарний, кладка дуже прикольна. Гарні місця. Вон, я вже десятикратно приближаю. А ви знаєте таке місце в Чорткові? А воно є. Як вам тут? Холодно. Я кажу, а, там не холодно?
супер. Просто супер. Заново.